відповідь. Проведення біопсії під контролем КТ-флюороскопії, коли радіолог також може працювати руками. Доповідач Горошенко Олег. Прошу вас. Добрий день, шановні колеги, шановна президія. Дякую вам за можливість виступити на нашій конференції. Сьогодні моя доповідь буде присвячена біопсії під контролем КТ-флюороскопії. І саме з так ми торакальна секція з фокусом на торакальних масах. І, власне, ну, вона буде мати такий, можливо, менш академічний характер для того, щоб зацікавити, показати те, що радіолог може і повинен працювати руками в наш час. Власне, так виглядає теперішня робота нашого радіолога. Я не знаю, в кого як. Особисто мій робочий день дуже схожий на оце, тому що ти постійно безкінечно можеш відповідати на масу питань фінісистів, і, ну, власне, це напружує. Не менше, робота інтервенційного радіолога значно веселіша, якщо схематично в ігровій формі, і можна передати цим прекрасним епізодом всім нам відомого фільму, коли потрібно взяти гостру довгу річ і попасти в невелику рухому мішень з великої відстані. Тому, власне, я вибрав таку ігрову форму представлення. Ой, на жаль, повністю не пройшло. Власне, які проблеми перед нами стоять при плануванні, при проведенні КТ-біопсії, якщо це робить радіолог? Ви бачите їх перед собою, і про кожен з цих пунктів ми проговоримо сьогодні по ходу діла. Юридичний аспект. Власне, недавно ми стикнулися з ситуацією, коли в нас, так як окупували так, хірурги в Україні всю інтервенцію, виникло взагалі суперечливе питання, чи може радіолог в принципі в Україні проводити інтервенції? Може. Наказ 340-й про це прямо нам говорить, про те, що лікар-рентгенолог, який пройшов відповідну підготовку, може займатися інтервенційними процедурами. І, власне, на це ви можете це апелювати до цього наказу, коли у вас виникнуть якісь питання з якимись юридичними моментами. Кілька слів з теоретичної частини, власне, біопсії легень мають достатньо велику точність, специфічність виявлення як доброякісної, так злоякісної патології, але достатньо велику частоту ускладнень. Інша справа, що більшість цих ускладнень вони не є критичними, і більшість з них взагалі не потребують ніякого впливу на пацієнта, вони самостійно розрішаються, і тільки незначна кількість потребує, власне, якогось додаткового лікування. Трошки теорії, власне, як ви можете бачити, дуже широкі покази, тому що якщо ми говоримо про punch biopsy, як позначена, вона визначає гістологію, і ми можемо застосовувати для солідних мас різних локалізацій лімфатичних вузлів. Якщо ми візьмемо цей прекрасний матеріал, який присвячений саме медіастинальним масам, то ви бачите, що практично для будь-яких патологій, незважаючи на наявні методи візуалізації, КТ, МРТ, все одно біопсія залишається все одно методом, власне, уточнення діагнозу. Досвід закордонних колег є прекрасна стаття, на яку я показую посилання, можна з нею ознайомитися. Що нас тут цікавить, власне, з практичної точки зору, а саме то, що специфічність для доброякісних пухлин знаходиться на значно нижчому рівні, ніж для злоякісних. І, власне, те, що успішність нашої роботи залежить від розмірів вузлів, тому що для вузла розмірами до 5 сантиметрів показники будуть відрізнятися від вузлів, які мають великі розміри, мають більші. Власне, на такій досить великій когорті показано то, як вони приблизно ці пацієнти розподіляються в результаті після того, як ми проводимо їм біопсії. Тобто близько 72% це буде все-таки злоякісні новоутворення, і десь близько 25% пацієнтів будуть мати при результатах біопсії доброякісні процеси. Власне, так воно і є не тільки за кордоном, а й в Україні. Власне, якщо підсумувати, то ми бачимо, що має досить хороші показники для виявлення саме периферичної бронхогенної карциноми. Пневмоторакс буває доволі часто, але інша справа в тому, що в основному це пневмоторакс малий, який не потребує дренування і, відповідно, ну, немає клінічного значення для пацієнта. Ну, як ви бачите, для різних авторів частота встановлення дренажа після пневмотораксу складає від 2 до 17%. По нашому досвіду ближче до 2, ніж до 17, значно ближче.
Ми в своєму центрі робимо це за допомогою томографу фірми Toshiba з флюороприставкою. Власне, тепер алгоритм, як це працює практично, як це відбувається на практично. Перш за все, виявлення потенційних кандидатів, тобто хто повинен проходити цю біопсію, консіліум і обговорення з пацієнтом, проведення процедури і наступний менеджмент. Тепер ми це все пройдемо якби більш коротко. Власне, що є показом до трансторакальної біопсії? За даними літератури, це можна говорити про наявність одночних множинних легеневих вузлів мас. Перед кафібрейком була доповідь, присвячена метастазам в легені. Там було багато показано різноманітних вузлів з верифікаціями. Ну, власне, для цього нам воно і потрібно. Якщо це має розміри більше 5 мм, залежно від локалізації, це вже може і потрібно бути збіоптованим. Але, звичайно, в кожній конкретній ситуації ми повинні перед тим, як хапатися за голку і бігти когось біоптувати, визначати, чи вплине це ж на тактику, чи поміняється щось для пацієнта, тому що ризики вони є, а чи ми отримуємо якісь переваги. Співвідношення користь ризики, знову ж таки, випадку, наприклад, вираженої емфіземи, випадку єдиної легені, там, де ризики доволі високими, треба їх реально зважувати. Ну і можливість боротися з ускладненнями. Знову ж таки, у вас має бути контакт, у вас має бути дуже плідна співпраця з анестезіологами, з реанімацією, з хірургічним відділенням, з людьми, які допоможуть вам боротися з ускладненнями, які такі у вас виникнуть. Власне, протипоказів до проведення цих процедур є абсолютних лише два. Це некоригована коагулопатія і нездатність пацієнтів виконувати команди. Справа в тому, що власне, якщо ми говоримо про біопсію конкретно легені, там здатність пацієнта виконувати команду і контактувати з вами вкрай важлива. Ми це зараз побачимо на практичних випадках. Власне, в основному, по нашому досвіду, це і оці групи пацієнтів. Тобто пацієнти онкологічні з підозрілими знахідками на контрольних дослідженнях, первинний пацієнт без встановленого діагнозу з відповідно підозрілими знахідками на якомусь модальності, яке потребує вирішення цього питання. І якщо в нас маємо динаміку якихось дрібних легеневих узлів, які бувають майже всіх людей, потім ця людина там спостерігається, ми бачимо якийсь ріст. Знову ж таки, сьогодні говорилось про КТ-скринінг, чи в сетінгу скринінга, чи в сетінгу просто динамічного спостереження. Вузол може збільшуватися, потребувати біопсії. Після цього, власне, ми поговоримо їх на консіліумі. І якщо консіліум приймає рішення, це завжди має бути рішення консіліуму, ніколи не ваше персональне, тому що завжди відповідальність, менеджмент цього пацієнта – це колективна, насправді, задача. Тоді він можна переходити до етапу трансторакальної біопсії. Дуже важливе значення має обговорення процедури з пацієнтом, пояснити йому, що з ним буде відбуватися. І саме головне – пояснення ризиків. Пацієнту потрібно дуже детально, чітко пояснювати ускладнення, тому що вони бувають. І якщо ви поясните їх перед початком процедури, то у вас не буде багато питань після її закінчення. В основному це проводиться без анестезіолога, без його присутності. Ну, в перечислених випадках ми можемо звернутися до анестезіолога з метою його консультації чи присутності під час процедури. Пацієнт, який проходить на трансторакальну біопсію, повинен, в принципі, бути обстеженим в такому обсязі. Тобто загальний аналіз крові, коагулограма, група ризик, група резус, електрокардіограма, електроанамнез і обов'язково КТ з підсиленням. Я на цьому дуже сильно наполягаю. Ми потім побачимо ще кілька кейсів і про це говорено. Самий дикий кейс, це, на щастя, не мій, це з літератури. Відповідно, от був такий пацієнт, в нього знайшли дві маси в легені. Звичайно, вирішили збіоптувати той, яка більша, але оця вже томографія зроблена після біопсії, коли виникла отака величезна кровотеча. Тому що збіоптували судинну мальформацію легені. І, власне, якби, звичайно, перед процедурою була зроблена комп'ютерна томографія з контрастом, то цього б не було зроблено. Пацієнт, наскільки там написано в літературі, вижив, ну, але, звичайно, що це дуже важке ускладнення, якого не варто допускати. Власне, як виглядає весь цей комплекс на практиці? Ми маємо комп'ютерний томограф, на щастя, в нас він має велику апертуру, 90 см, там зручніше працювати. І, власне, включаю в себе монітор, на якому потім бачимо, що відбувається з пацієнтом, пульт керування, який тут представлений, тут буквально кілька кнопок, дуже простих, власне, тільки призначені, по суті, для руху столу. На деяких томографах ще може нахилятися гентрі, що може нам дати певні переваги для деяких випадків. І, власне, педаль, за допомогою якої ми включаємо трубку і скануємо тоді, коли нам треба. Це дає нам можливість працювати двома вільними руками, коли на УЗД лікар постійно тримає одною рукою датчик і працює тільки одною, тут дві руки вільні. Власне, можна використовувати різноманітні системи. Ми, як правило, користуємося автоматичною системою. Напівавтоматичні системи я особисто не люблю, але дехто ними часто користується. І ручні голки, які використовуються для складних локалізацій, знову ж таки, інколи вони потрібні. Як це працює? Тобто, принцип роботи трокат біопсії показаний на цьому рисунку. При натисканні на кнопку вистрілюється голка, яка має таке заглиблення, при наступному на неї наїжджає задня частина і зрізає отакий от стовпчик тканини, який ми потім повинні ставити на патологічне дослідження.
Як правило, ми використовуємо для легень голки діаметром 16G, тому що 18G може дати малу кількість матеріалу, працювати голкою більшого калібра в легені може бути досить небезпечно. Ну, по нашому досвіду і по даних літератури 16G є оптимумом. Власне, коротке відео, яке показує, як працює сам по собі біопсійний пістолет. Ми заряджаємо в нього голку, яку нам потрібно використати. Після цього віконце нам показує, що заряд, що вона не в зарядженому стані, потім таким чином ми його зводимо. Це потребує досить значного насправді фізичного зусилля. Інколи там жінкам це з першого разу буває тяжко зробити. Там є перемикач, який показує нам глибину біопсії і запобіжник. І після цього, коли ми це все готове, на жаль, ми нажимаємо кнопку і відбувається постріл з біопсійного пістолету на глибину 15 або 22 мм. І, власне, таким чином здійснюється забор матеріалу. Треба пам'ятати, що буває проблема з щільними утворами, тому що тоді інколи утвір не проколюється, а відбивається. Ніби такий грав більярд, коли в нас утвір просто відскакує від голки. Ну, це, на щастя, буває відносно рідко. Власне, знову-таки, як це виглядає на практиці, пацієнт знаходиться в певному положенні, все готове для роботи, монітор. Ну і внизу там педалька. Виконання. Коли ми вже прийшли на той етап, на який показаний в передньому знімку, коли у нас пацієнт вже лежить на столі і в нас все готово, він обстежений, ми прийняли рішення проводити біопсію, важливо знову-таки оглянути його на момент початку процедури, тому що в нього може бути ГРВІ, може в нього зірватися ритм, з ним може статися взагалі все, що завгодно, і тому треба його оглядати, опитувати, вимірювати пробу. Проводиться проба на анестетик локальний. При медикації, як правило, в рутині ми в такому обсязі її проводимо, інколи вводимо гемостатик профілактично. Власне, біопсія, ну і все подальше, після того, коли вона завершена, флюорографічний контроль і контроль артеріального тиску, знову ж таки, як один з факторів можливого виявлення кровотечі, яку ми не побачимо на флюороскопії. На практиці, знову ж таки, це має вигляд приблизно наступний. Коли ми бачимо введена голка, біопсується маса верхівки легені, тут працює оператор, от біля руки знаходиться пульт, тобто якщо щось треба, одна рука вільна, одною рукою тримається біопсійний пістолет, іншою рукою можемо керувати пультом і таким чином виводити пацієнта в те положення, в яке нам необхідне. Загальний вигляд цієї процедури наступний. Тобто досить глибокий утвір, нижні частки легені, допомагаємо собі лівою рукою. Можете бачити, пробита по ходу біопсії дрібна гілка легеневої артерії, виникла невелика кровотеча. Ну, це нічого страшного, це, в принципі, буває майже кожного разу. Гілки такого калібру не дають кровотечі, яка має клінічне значення. Що ми повинні пам'ятати, коли ми плануємо доступ, плануємо, як ми це будемо робити? Перш за все, проходити потрібно мінімальну кількість листків плеври. Проходити міжчасткову плевру, якщо це можливо цього уникнути, неправильно. Правильно в цій ситуації вибрати інший доступ, який дозволить нам не проходити міжчасткову плевру. Друге, якщо ми маємо такий суплевральний утвір, може здатися, що це дуже круто, його можна класно збіоптувати. Але якщо ви підете оцим шляхом, то ви майже гарантовано отримаєте пневмоторакс, тому що при самому пострілі біопсійного пістолета по-любому буде пошкоджена плевра. Тому варто вибирати шлях, який має більшу протяжність по паренхімі легені, але це буде більше стабілізації голки і менший ризик пневмоторакса. Знову ж таки, якщо ж при всіх інших рівних умовах, варто вибирати шлях, який скорочує шлях в паренхімі легені, тому що є доведений факт, це є фактор ризику, що збільшення ходу біопсійної голки в паренхімі легені збільшує ризик пневмоторакса. Знову ж таки, ми не хочемо пневмоторакса, тому ми вибираємо такі шляхи. Ну і при таких утворах, таких локалізацій, парамедіастинальних, медіастинальних, ми вибираємо власне доступ за межами плеври. Тобто ми вибираємо, наприклад, паракостальний або парастернальний доступи. Знову-таки, як це на практиці відбувається? От вузол, власне, здавалося б, піти цим шляхом було б значно доцільніше, але ми вибрали шлях, який має трошки більшу стабільність і для того, щоб мінімалізувати ризики пацієнта. Знову ж таки, якщо ми говоримо про дрібні утвори, то тут, звичайно, все не так просто, тому що, як правило, ми не рекомендуємо розвертати голку в паренхімі легені. Але при такому утворі, ви бачите кінець голки, він показує трошки в сторону від утвора. Основно треба розвернутися в паренхімі. Оце відбувається. Відбувається розворот, ми довертаємо голку, і зараз буде постріл. Ось ви його прекрасно бачите, тобто гарне попадання в дрібний вузол. Ось так це виглядає на фотографії.
І, власне, була підтверджена метастаз рака нирки. Ну, власне, Кріс Кайл одобряє. Власне, такий теж ще одне ліричний відступ – це лінкор «Худ». Лінкор «Худ» був потоплений 24 травня 1941 року одним-єдиним снарядом, який просто дуже вдало, ну, невдало для цього корабля, пройшов саме таким чином, між двома броньовими поясами. Це означає так само те, що ми постійно з цим стикаємося в нашій роботі. Недостатньо просто збіоптувати масу, навіть якщо вона велика. Вона буває гетерогенна, і ми маємо прийти до того, щоб біоптувати не масу як таку велику, а саме якусь її конкретну частину. Наприклад, в цій ситуації ви бачите отакий вузол, і чітко це вже контроль після виконання процедури. По оцьому сліду чітко видно, з якого доступу виконувалась біопсія. Здавалося б, чому не зробити це отак? По міжреберію це все просто і логічно. Тому що, по-перше, воно рухалося. Тобто, варто пам'ятати, що картинку, яку ми бачимо на КТ, вона є статична. В динаміці все зовсім по-іншому. Далі буде хороший слайд, який це показує. І, власне, ми вибрали цей доступ, тому що він був оптимальний. Там була верифікація і не було ускладнення. Ну, тобто, знову ж таки, про ускладнення. От бачите, невеличка смужка повітря. Це пневмоторакс? Технічно так, це пневмоторакс. Чи має він клінічне значення? Звичайно ж, ні, немає. З цим пневмотораксом людина не потребує ні дренування, нічого. Тому саме так відрізняються показники ускладнень. Тому що технічно це пневмоторакс, це ускладнення. Практично це не ускладнення. Власне, ще один слайд, який показує про те, як ми вибираємо наші доступи. Завжди, якщо по закону там Мерфі, я не знаю кого, якщо у нас є вузол, і він дуже в красивій положенні на планувальному КТ, він заховається за ребро. І ви його будете за цього ребра виковирювати. Тому, власне, от ми бачимо таку картину. Вся література і банальна логіка, ми знаємо, що судини проходять у нас під ребром, тому ми хочемо йти по верхньому краю ребра. Але якщо ми підемо по верхньому краю ребра, ось, будь ласка, скан на цьому рівні. Наслаштується біопсія? Ні. Якщо ми підемо по верхньому краю нижележащого ребра, ну, теж погано. Нам треба йти оцим доступом. Цей доступ хороший, тому що, ви бачите, він йде по нижньому краю ребра, але, тим не менше, він забезпечує нам хороший доступ до маси і можливість якісного проведення нашої процедури. Тому ми повинні тоді, ну, брати на себе ці ризики, використовувати техніку можливої гідродисекції, я далі її покажу, і проводити процедуру. Ну, власне, це пацієнт після біопсії. Знову ж таки, така інфільтрація, вона, ну, є досить звичною і нічого страшного себе не представляє. Власне, значення контрастного підсилення. Пацієнт з величезною масою, здавалося б, можна біоптувати скільки завгодно, але це без контрасту. Ми робимо з контрастом, і що ми бачимо? Ми бачимо, що підсилюється тільки оця от невеличка порція. Оце все величезний-величезний некроз. Біоптування цього некрозу не має ніякого сенсу. Власне, ми маємо відповідним чином планувати тоді нашу процедуру. Конкретно ця пацієнтка хотілося піти парамедіастинально, але тут великі судини. Тому доступ був зроблений звідси, з бічного доступу. Пройшли весь оцей некроз, і постріл здійснювався от звідси. Забиралася оця от частина маси. Власне, це доволі безпечно, тому що це не постріл в сторону серця, не постріл в сторону якихось великих судин. Все закінчилось благополучно, була верифікація, не було ускладнень. Власне, так само, як це все працює. От бачите пацієнтку, випадкова знахідка на рентгенографії, потім комп'ютерна томографія, і ми бачимо судини. Бачимо, що судини закривають доступ задній і відкривають доступ тільки отаким чином косим. А тепер буде відео, це одне з моїх поки що кращих відео, я дуже його люблю, але це було дуже страшно, я вам зразу скажу. От ви бачите, як це відбувається на практиці. Ви бачите голку, звичайно, ви бачите дві гілки, і коли людина дихає, то прямо ці судини, вони цю голку прямо обнімають. Завжди треба контролювати кінчик голки. Вона ніколи не може у нас виходити за межі зони сканування, тому що ми тоді можемо вистрелити невідомо в що. Оцей скан завжди має бути чистим. Якщо ми тут бачимо кінець голки, на жаль, може ще раз. Ну, власне, зараз ще раз спробую, тому що, ну, дуже хочу це показати. Це досить цікавий момент. Ну, власне, от вона з'явилася, от ми проходимо далі. І в цей момент підходу здійснюється постріл біопсійним пістолетом.
Окей. Також для визначення місця правильного біопсії можемо використовувати інші методики. Можемо використовувати МРТ, як в цій ситуації, коли карта дифузії нам показує про те, що є обмежені дифузії в центральній порції, і звідти треба брати біопсію. Можемо використовувати ПЕТ. Це також наш пацієнт, який приїхав до нас за таким ПЕТ. Ми бачимо, що утвір повністю ПЕТ-авідний. Відповідно, в принципі, можна його біоптувати з любої точки, і ми доб'ємося бажаного результату. Це той самий пацієнт, його біопсія. Я поставив це відео для того, щоб показати вам, як працює гідродисекція. Ми підходимо голкою до того місця, де ми будемо прохолювати плевру. Для того, щоб мати можливість маневру, ми зараз здійснимо гідродисекцію. Дивіться, от сюди, в це місце, зараз там з'явиться горбочок. Ось наш горбочок. Горбочок – це, відповідно, введена до листка плеври анестетик або фізрощин, або якийсь там розчин фізрощинка з анестетиком, який нам просто дасть можливість, за рахунок наявності цієї подушки, мати можливість розвертатися субплеврально, без ризику пошкодження плеври, без збільшення ризику пневмоторакса. Ну і, власне, продовжилося все отаким чином. Тобто от тут наша подушка, ми вже її пройшли. І доходимо до утвора, ну і от постріл біопсійний, верифікація. Бувають такі пацієнти в цій ситуації. Ми повинні йти тим, що було показано на малюнку, в даній ситуації вертебральним доступом з використанням техніки гідродисекції. Тобто отут все, весь цей простір, він накачується фізіологічним розчином з якимось анестетиком. Це вже навіть на КТ виконується, як правило, 4 руки, тому що тут стоїть провідникова голка. І поки одна людина фіксує провідникову голку, друга людина вставляє біопсійний пістолет. Ось ви бачите голка. І тут в ділянці біфуркації трахеї здійснюється, відповідно, постріл, верифікація метастатичного ураження лімфатичних вузлів. Дуже цікавий наш пацієнт, дуже цікавий випадок, який я дуже хочу вам показати. Це, власне, пацієнт 48 років, з масою в вертебральному вікні. Він звернувся після того, як тривалий час лікував ГРВІ і не міг ніяк вилікувати. На комп'ютерній томографії ми бачимо масу в вертебральному вікні і більше нічого. Тобто знайти якийсь більш доступний метод, більш доступне вікно для візуалізації, для верифікації ми не змогли. Ну і було прийнято рішення, непросте рішення, провести, власне, біопсію саме утвора цієї локалізації. Зверніть увагу на середостіння. Конфігурація середостіння тут цілком нормальна, цілком звичайна. Тобто воно звужується в передніх відділах, так, в принципі, має бути у всіх людей. Знов-таки, в цій ситуації ми використали техніку гідродисекції. Подивіться тепер на це середостіння отут. Воно явно видувається в ліву сторону. Це за рахунок того, що туди було введено десь порядка мілілітрів, напевно, 30 фізіологічного розчину. Тобто спочатку ми пройшли, от ви бачите цей момент, пройшли парастернально в гідродисекцію внутрішньогрудних судин здійснили для того, щоб не пошкодити їх. І потім, відповідно, вже вводиться провідникова голка. Через цю провідникову голку було, власне, здійснено біопсія цієї маси. І на верифікації там була аденокарцинома легені, це була медіастинальна форма. Цей пацієнт наразі живий, продовжує отримувати лікування. На жаль, прогресує на першій, на другій лінії, що з ним буде далі, не зрозуміло. Ну, але, власне, принаймні ми отримали верифікацію, мали можливість його адекватно лікувати. Спостереження, боротьба з ускладненнями. Власне, після процедури пацієнт повинен перебувати в палаті, має бути спокійний з обмеженням руху, можливе введення гемостатику, контроль через 2-3 години, чому так? Інколи пневмоторакс, якого немає зразу на флюорографічному контролі після процедури, він виникає через 2-3 години. Тому ми даємо це вікно для того, щоб впевнити, що у нас точно немає ускладнень. Ну і, власне, якщо ускладнення є, ми з ними боремося. Якщо ускладнень немає, дається пацієнту рекомендації, самі елементарні, він спускається додому. В цьому світі це амбулаторна процедура, яка в рутині не потребує госпіталізації. Ми хочемо отримувати такий матеріал. Це якісний матеріал, який дуже люблять гістологи. Не завжди він такий виходить. Інколи за рахунок щільних утворів згинаються голки. Таке теж буває. Ну, звичайно, частіше це буває у молочних залозах, але таке буває і в легенях, і в середостійні. Тому про це треба пам'ятати. Ну і, власне, як це все виглядає на практиці. Той самий пацієнт, якого я показував, як виглядала його верифікація. Контроль кровотечі після проведення процедури. Власне, оця вже кровотеча вже є серйозною, тому що ми бачимо на контролі достатньо велику інфільтрацію в нижній частці і бачимо смужку рідини. Це ще одна причина, по якій я завжди рекомендую робити КТ-підготовку максимально близько до моменту, до дня біопсії. Тому що якщо в людини КТ тижневої давності, я прийшов на біопсію, потім ви бачите таку картину, ви не знаєте, це якийсь просто випід там, доброякісного характеру чи злоякісного, чи це у вас насправді гемоторакс. І це буває дуже тяжко визначити. В цій ситуації це
був гемоторакс, малий, але гемоторакс. Пацієнту був введена транссанова кислота, тобто гемостатики, і, власне, все закінчилось консервативними методами. Так виглядає, власне, кровотеча в ходу, як ми її бачимо під час процедури. Це перепроцедуральне дослідження, ви можете бачити, як наростає оця така велика зона інфільтрації, типу матового скла, навіть можна сказати, що більш щільно, це кровотеча в ходу. Коли бачиш таке, треба бігом терміново щось робити. Ну, цього пацієнта також все закінчилося консервативно, тобто, в принципі, після введення гемостатиків він гарно на них відповів. Ну і, власне, пневмоторакси, вони також бувають. Всі ми бачили пневмоторакси. В цій ситуації пневмоторакс зумовлений швидше за тим, що утвір, якийсь біоптовний, знаходився на міжчастковій плеврі, і уникнути її не можна було ніяк. Тобто біопсія утвору була біопсією, по суті, ластка міжчасткової плеври. Тим не менше, знову ж таки, в цій ситуації не було проведене дренування, і пацієнт, і пневмоторакс самотужки розрішився на контрольних дослідженнях. Хоча і в цій ситуації не все так погано, це вже один з моїх останніх слайдів. Ви можете бачити пацієнта, в якого вже є невеликий пневмоторакс, це вже другий захід голки. І ви бачите, як це все відбувається. Тобто ми стоїмо, і ми чекаємо, пацієнт дихає, ми просимо пацієнта затримати дихання. І от коли він затримав дихання на потрібному нам рівні, відбувається прокол і постріл з біопсійного пістолета. Там ви його могли бачити в кінці. Ну, власне, так само цього пацієнта ми отримали верифікацію. Висновки, які хотілося б зробити. Все-таки я вважаю, і багато колег так вважає, не тільки радіологів, що діагностичні інтервенції, як мінімум, це є задача саме радіолога. Не хірурга, не кого б то не було. Саме головна наша перевага – хороше знання променевої анатомії, а також можливих змін, доброякісних, злоякісних в зонах нашої візуалізації. Ручні навики, вони потрібні, вони виробляються з часом. Ручна чутливість, коли ви відчуваєте мануально, коли ви пройшли плевру, коли ви вперлись у масу, вона, ну, ніхто вас її не навчить, тільки можна її виробити самотужки. Хибно-негативні результати можна мінімізувати. Перш за все, ретельним вибором місця біопсії, то, про що ми говорили, контрастне підсилення, застосування ядерної медицини, магнітно-резонансної томографії. Ну і в певних ситуаціях, коли ми бачимо хибно-негативні результати, ми не маємо верифікації, але чітко підозрюємо по КТ-картині, що там щось є злоякісний процес, треба повторювати біопсію, без цього нікуди не дінешся. Ми стараємося її відкладати тоді на тиждень, на два, для того, щоб дати можливість там трошки рані в цій плеврі заспокоїтися. І за радіологом, який працює руками майбутнє, ми так думаємо, це ми такі щасливі, тому що ми гарно провели трансторакальну біопсію, у нас пацієнт живий, верифікація отримана. Дякую вам за увагу. Якщо в когось є питання, якщо хтось хоче про це знати більше, краще, тому що, звичайно, матеріалу є дуже багато, і це представити в форматі півгодинної доповіді неможливо, ви можете до нас дзвонити, писати.